Hello, Pani Willy. Hello, Mr. Willy. Can you hear me? Mr. Willy. Hi, Darina. What? Can you hear us? Ik heb een probleem met het microfoon. Ik heb geen geluid. Mr. Willy. Mr. Willy. Can you hear me? Bam. Deze is weg. We hear. We can hear you. You can hear me, Darina? Yeah, can you hear us? I can hear you now, yes. Yeah, cool. Okay. So, if you want, you can introduce yourself and start your speech. Yes, but I have to pick up some things, so wait a moment. Okay. Ну, поки пан Вілі відсутній, трішки я можу розказати. Тож він викладає в Ashram College, він запропонував цю систему Easy Scrum, яка, в принципі, вже працює. Тобто ця методика працює, і його запросили сюди на Easy Camp розказати про цю методику, поділитися власним досвідом. Ось так. Hello! Hello? Mr. Willy? Ладно. Зараз прийде. Так, може, у вас є якісь питання, поки він не прийшов? Але він вже прийшов. Добре, Стош. Hello, Mr. Willy? Can we start? No, please don't call me Mr. Okay. Okay. Can we start? Yeah, no, not yet. Dobrem. Та ні. А він хотів зробити такий певний інтерактив, він сказав мені, що він типу хоче запросити своїх студентів, щоб він також поділився досвідом, але не знаю, бо вони ховаються десь, або вони хотіли вирішити без подачі. Бо знаєш таки, це ж по швейцарському часу, а в швейцарському часу він же на годину раніше, ніж в Україні. Тому гадаю, що там не знаю, школярам о 8 годині прокидати. Чи... 9:20. Так. Ну вже так, 9:20. Давно. You can see me? Yeah, of course. Can you see us? Yeah, I see you, yes. Okay. And the background, you see... Yeah, okay. It's your editor for today? No? Yes. See this? Okay, so I can walk. When you see this, so okay. Okay, we can see this. What do you want from me? What is your planning? Okay, please tell us about the system of Easy Scrum. It will be interesting for us, I think. Okay, okay, I will start. Do you have the PowerPoint there or my keynote? On yeah, I have your keynote. And the first what you see is the plate of Easy Scrum. Is that right? Maybe yes. Yes. Yes, and the second. What is the second picture? The second picture. Oh. Так, я так розумію, якщо він говорить про картинки, то це... Так, це пан Віллі. Та він мені просто скине дві картинки. Ось це, я так розумію, перша. Це які основні його поінти. Те, що світ зараз... Ну, зараз відбувається така тотальна глобалізація, світ... Дайте мені доступ до свого робочого столу. Ви бачите все, що в нас добре, є. Це гарна ідея. Дякую вам велике. Так. The second picture and the third picture. Then so we can talk synchronous with you. Пан Віллі? Mr. Willy? Oh, Willy. Okay, look here. Yes. Okay. Okay, yeah? Okay, that's a sec. Okay, now is it, now what you're seeing. Yes. In work. So you can scroll.
Yeah. Okay. When something went wrong or when you lose the track, please stop. Okay. Okay. And I have also. Will you have time up to 10:45? 10:45. Okay. 9:45. Yes. Yeah. Okay. And then it's finished. Yeah. Okay. I have also students with me. I will introduce later on my students. Okay. Yeah, of course. So, I start now. So, I will tell you a little secret about Adiscrim. The secret is that I'm giving my students ownership, but most important, trust. Окей, okay. Тож Вілі розкаже нам, sorry, one second, розкаже нам про деякі секрети, власне, своєї методики EDScrum. Yeah, we can continue. And my name, you already know my name. My name is Willy Wijnands. I'm a chemistry and physics teacher at a high school in Alphen aan den Rijn. And all my classes are self-organized. Тобто це те, що я розказувала, те, що він навчає, ну, що він навчає в коледжі ашраму своїх дітей. І, власне, він, ну, якби, за фахом написано, що він викладач як фізики, так і хімії. Yeah? Okay. Yeah? Can I see, is it possible that I see the pictures, what you see also? Of course. Is it, so I can talk about the pictures, that's easier. Okay, pictures. I'm not seeing yet, but no. So, you can start because people here can see pictures. Can see pictures, but I need to talk about the pictures. The world around us is changing. Yeah. Okay. So, I give my students the freedom to run their own class and learning process. Він дав своїм студентам свободу самим створювати собі навчальну програму. Yep. And in the beginning, I was surprised that it is working. But how? Спочатку він був дуже здивований, типу, як це може, ну, він захотів цього зробити, але був дуже здивований, як це може працювати. Ось так. І зараз він розкаже. Так. So, but how? Але як? By using Adiscrim. So IT saving education. А використовуючи цю методику EDScrum. Yep. Okay. And the most important thing to start with is to build a good relationship with your students, and that the relationship is built on trust. Ага, і найважливіше це побудувати відносини між студентами, які побудовані на довірі. Yes. Okay, and I use also the why, how, what, golden circle from Patrick Lencioni. І він використовує табличку how, why, what, тобто як, що, why, how, і як, що, чому, так. Okay, and the pillars of Adiscrim. Mm-hmm. Is built on trust. The pillars of Adiscrim is transparency, inspection, and adapt. То він каже, що оця опора Adiscrim це перш за все це прозорість, такий певний, ну, нагляд і адаптація. Okay. And Adiscrim is an edit of Scrum, a tool for an active educational system. Where students work together, or four or five, in a team of four or five. They work together in an energetic, target and effective way. Тобто він каже, що як це відбувається, студенти об'єднуються у групи 4-5 людей і починають працювати якби доволі так енергійно, ставлячи собі якусь таку певну мету. Yeah? Okay. Why must the ethical system change? Not only in the Netherlands, not only in the Ukraine, but all in the whole in the whole world there is the same rigid educational system. Це, ну, в принципі, ця система може працювати не тільки на Нідерландах, але й в Україні. Ну, це так, я загально підотожую, що він каже. Так? Yeah. Okay. So, because the world is changing very fast.
So we must adapt to this change. Зважаючи на те, що світ зараз рухається дуже швидко, ми маємо підлаштуватися під ці зміни вже. And I believe that agile education suits the needs of the fast changing educational market. Тож я вважаю, що ця система, те, що запропонувала, вона буде підходити тим вимогам ринку, які наразі є. The educational system and workforce of tomorrow has to cope with these changes. Зараз освітня програма має відповідати викликам, які на завтра вже постують перед нами. Okay, so unfortunately the current educational system is old fashioned. And this creates a gap between educational offer and the market requirements. І то він каже, що наразі сучасна система освіти доволі, скажімо, старомодна, і вона не відповідає вимогам, типу освітнім пропозиціям і вимогам ринку. So could EdSquint become the connecting element? What? Sorry? So could EdSquint as a tool become the connecting element? Тож ця методика EdScrum може бути таким поєднуючим елементом між оцим ринковим попиту і освітньою пропозицією. Так. Okay. There are three fundamentals underlying. First, є три фундаментальні такі тези. Alteration of the examination, more attention to the focus on developing the students for the 21st century skills. Кооперація і, скажімо так, розвиток тих навичок студентів, які вже необхідні в 21 столітті. Built on the four C's. Побудовані consistency, like кооперації, побудовані на взаємній кооперації. And the four C's are collaboration, communication, creativity, and critical thinking. Тобто він каже про те, що ця система, тобто це важливо, щоб була кооперація і комунікація, і в принципі критичне мислення загалом. Second fundamental, change of the demand of the society, knowing your abilities, but also knowing your flaws. Він каже про друга ще важлива теза, про те, що потрібно змінювати саме середовище суспільства, щоб люди були зацікавлені не тільки, щоб знати про свої таланти, вміння, а щоб могли визначати і власні такі перешкоди, те, що вони не вміють, їх слабкі сторони, щоб вони вміли це визначати так само. The time of the individual at the workplace is over. We must work in a team. Because the team know much more than one person alone. Він каже про те, що наразі час індивідуальної роботи вже вийшов, що наразі тенденцією є якраз об'єднання команди. Він каже про те, що команда є ефективною якраз цією організацією людей, яка працює. The third fundamental, my personal mission as a teacher is besides the subject I teach, chemistry or physics, I want to learn the students to develop themselves as a human being. And let them make progress on their personal qualities. Він каже про те, що незважаючи на те, що я, наприклад, там вчитель фізики чи хімії, все одно я маю бути зосереджений не на тому, щоб навчити їх якомусь такому точковому знанню, а на тому, щоб навчити людей бути власне людьми і розвивати якраз оці навички. Перш за все. And nowadays the teacher is not the only source of knowledge, because you have Google, you have the internet, those that can work and search your own knowledge. Він каже про те, що зараз вчитель, він не має виконувати функцію людини, яка дає знання. Бо для того він каже, є Google, я вже інтернет. Наразі вчитель є, скажімо, таким ментором для людей, ментором, консультантом для своїх учнів. Okay. Also the attitude of the students must change. Many students lay back in their, if they were in a movie theater. Children must come out of the cinema attitude. Так само має змінитися увага учнів, тобто щоб як з вчителя вони не були таким пересуваючимся театром, а щоб вони якби вміли зосередитись собі і брати найкраще, не були пересуваючим театром. Не знаю, як це можливо якась така амстернерська метафора, але я не розумію. Дякую.
I started EduScrum in August 2011. There's only one class as a pilot. Він почав цю методику у серпні, от, і лише з одним класом, поки що, ну, на той момент. Yeah. And they created an important, they created, it, what they, how they was, how they work, sorry, how they work was very important. They were creating an agile mindset. The students work together in active, effective and efficient way and have more fun. Mm-hmm. А, він розказує про зараз свою методику, я можу всі навіть зачитати, бо він... так, пан. Вот. Тобто він каже про те, що вони працюють за такою системою, коли є декілька поєднуючих елементів. І що одна із них — це ти не просто там, наприклад, робиш, але також ти робиш це в задоволенні. Ось так. Тобто він поєднує definition of done with the definition of fun. Yeah? So, I told you the secret is giving the ownership to the students. And so what I do, I give the students ownership of their own learning process. But most important, trust. The students take the responsibility for what they do because I give them the freedom and the space they need. Тобто, що він дає? Він дає студентам свободу самим створювати свій навчальний процес. Тобто, вони самі мають відповідальність і, ну, і відповідно до цього вже мотивацію щось робити. І він каже, що головне — це те, що я даю, ну, якби я даю їм таке відчуття довіри. Тобто, що я можу вам довірити самим складати свій процес. І через це вони відповідальні і мотивовані самі навчатись. Yeah? The effect of that is that students are more engaged, more productive, and their results are better. Ну, і він якраз про це каже, що результатом якісним якраз є те, що вони більш такі мотивовані, продуктивні, і їх результати значно краще за інших учнів. Так розумієш, що? Yeah? They discover who they are and what their abilities are. Вони відкривають, хто вони є і які їхні можливості через це. Yeah? It's such a wonderful experience to see them developing themselves. So by giving the students freedom and the space to run their own class and learning process, they become beautiful people. Тобто він каже про те, що таким чином вони відкривають себе. Ось так, я можу так трішки просто зірочкою зазначити те, що, ну, коли, наприклад, він там писав мені в своїх роздрукових матеріалах, що коли люди між собою спілкуються в такій неформальній обстановці, ну, не коли мій вчитель наказує, тобто вони самі відкривають, чого вони вміють, до чого в них є таланти, до чого в них нема. І він якраз про це каже, що це дуже важливим елементом, як людина сама себе може аналізувати і відкривати, де її слабкі, де сильні сторони. Ось так. Є? Yeah. So, freedom. Свобода. Freedom is acknowledge of borders. Knowledge of what? Freedom within borders. It's not freedom out of space, but freedom without borders, within borders. Свобода — це без меж, так розумію. Within borders. Yeah, thank you. Yeah. That is why it works. And the role of your as a teacher is changing into a coach, facilitator and a counselor. Mm-hmm. І він каже про це, тобто це так, як працює. І в цьому випадку роль вчителя якраз, ну, змінюється, як там, типу, давача знань. Він стає якраз цим ментором і коучем, який просто, скажімо так, ну, відсторонення, він може контролювати це, просто слідкувати за ним, однак не може прямо так плавно, ну, прямо впливати. Це також зірочкою трішки. Yeah. So the pillars of EduScrum, like, are built on trust, and they're built on the three Scrum principles: transparency, inspect and adapt, and working in short cycles. Тож він знову ж таки наголошує свою попередню тезу, що опора якраз цього EduScrum — це довіра, прозорість, контроль і потім адаптація. Є? Ну, не контроль, а власне таке коучинг. In EduScrum there are different roles. You as a teacher, as a person, and as a teammate, and otherwise you have also the four ceremonies of planning, stand up, review and retrospective. Mm-hmm. Тож він говорить про те, що в такому випадку роль вчителя, знову ж таки, може змінюватися відповідно до ситуації. Тобто він з одного боку може бути вчителем, давати якісь такі певні, можливо, знання, навички, вказувати на помилки, а в якийсь момент бути просто членом команди якоїсь. Ну, типу,
це наголошую. And beside of that, of course, you have a product backlog, a sprint backlog, a definition of done and a definition of fun. Ось, і він знову ж таки зазначає, ну, зважаючи на це, потрібно, як саме ця методика може працювати, це робити definition of done, definition of fun. Тобто, роблячи задоволення, ну, робити свою роботу задоволеним. Ну, щоб було двічі. Yeah? And it is going to be, we also not only focus on the subject or the project, but also on the development on the individual students, because for us, the personal growth and growth mindset is important education. А він каже про те, що в такому випадку зосередження якомусь предметі чи об'єкті, ну, не є таким ефективним, як, наприклад, розвиток самої особистості, що важливо в цьому випадку. Є? Yeah? And how is the team built? The team is built on qualities and they're built on trust. And I use therefore I use the pyramid of Patrick Lencioni. Так. Я так розумію, що він знову ж таки наголошує про довіру, те, що все це будується на довірі, і на це він буде зараз, так розумію, наводити певну модель Lencioni. Він зараз, якщо він про неї розкаже, я можу її намалювати. Yeah. So the first base is trust. The second stone for within a team is communication. And within the communication, open communication, you have a conflict in a positive way. Комунікація і комунікація в такому позитивному сенсі цього слова між людьми має відбуватися. Yeah? Yeah, and when you have two stones, the trust and the communication, then you have, in a natural way, it is coming to the commitment of the team. The team has a commitment. Ну, і в такому випадку, в принципі, будується якась команда і, так, власне, комунікація. Yeah? Yeah, and then you have three stones now. Trust, communication, commitment, the fourth block is accountability. Accountability? Yeah. Accountability, responsible. Mm-hmm. Тобто він каже, ну і зважаючи на усі ці попередні ознаки, яким чином люди можуть собі виховувати відповідальність? Yeah. And when you have the four stones working together within a team, then the result is always good. І він каже про те, що якщо ви вмієте працювати команди, ну, якщо, власне, команда працює, то її результат буде завжди значно кращим, ніж якщо б людина працювала так. Так, є. Yeah. And how do you form a team? A team is formed by students. In the first place, you say, captain. Тобто він питається, ну, він розказує про те, як, в принципі, формується команда. А він каже, що команди формуються самі студенти. Ну, наприклад, вчитель в даному випадку може сам обрати якимось таких тім-лідерів, як він там називає, і Scrum Masters. І, власне, вони якраз і починають заохочувати в свої команди людей, які, ну, вміють щось робити. І корисне для, власне, цих команд. Є? Yeah. Yes. And when the team captain or Scrum Master forms a team, he looks for teammates who have different qualities. Тобто, знову ж таки, він обирає собі членів команди з різними якостями. Так? Yeah. Okay, but a team captain and a scrum master is not the boss. І ще дуже важливо, щоб він, якби вчитель дав зрозуміти, що іде цей мастер, тобто ця людина, що кормує команди, вона є якби лідером, а не босом. Дуже важливо розрізняти. Там? Є? Yeah. Okay, and the difference between product owner and scrum master, in scrum it is divided. It is not the same role. You have a different role in scrum. От, і він якраз каже про те, що от якраз цей лідер, що будує команду, бос, їх потрібно розрізняти, тому що це принципово, коли ми говоримо про ID Scrum. Є. Yeah. But in ID Scrum, the teacher is both. The teacher is product owner and scrum master. От, а він каже про те, що вчитель може виконувати, ну, якби, такі дві ролі в ID Scrum, це як бути власником продукту, типу то, що буде, і якраз так само може бути командним лідером, то що якби стоїть поруч і в той же час за ієрархію трішки вище. Так. And why is that? Because the teacher has to determine what the assignment is. Угу. Тому що вчитель має розказувати і все одно, якби, мати свою визначальну роль в якихось таких моментах в команді. Є? Yeah?
So the assignment as a product owner and as a scrum master, in the scrum master, he has to manage the classroom. Тож він має якби менеджерити, менеджерити. Якби як одночасно, як і цей власник продукту, то що відбувається з дітьми, тобто ці команди, і так само має бути відповідальним, як і командний лідер над дітьми. Yeah. Okay, and as a teacher, I as a teacher, I decide what the assignment is. Assignment, the project. Завдання. Да. І власне він вчитель дає завдання. Дякую. Yeah. So I give them a real, I try to give them a real life project where all subjects they have to know are in the project. І він власне дав їм якесь таке завдання, щоб поєднало буде разу предметів, щоб вони могли вирішити його шляхом створення якогось проекту. Yeah. And then when they have the assignments, they're going to plan their work. І ну, в зв'язку з цим вони можуть планувати свою роботу. Власне, так і відбувається їх навчальний процес, тобто вони планують свою роботу. Yeah. And they put all their plans as they plan all their tasks on little sticky notes. Власне, він каже про те, що, наприклад, є якась, і вони поділені на командах, і вони пишуть свої завдання, які вони собі запланували на стіках. І в них є така в класі окрема дошка, називається там sticky notes, там щось, ну, sticky notes саме, ідеї, за флап, що називається, за флап ця дошка. І вони підходять, і кожного разу, кожного ранку, вони на цих, ну, на стіках пишуть собі завдання, клеять їх, ну, і, власне, вони так висять. А коли вони роблять, вони вже зробили ці завдання, вони знімають, і пишуть нові завдання. І таким чином можна дивитися там на динаміку груп, на динаміку їх завдань. Ось так. І через такі такому конкуренції між командами навіть всередині класу, ну, якби результати кожного з них, ну, вони кожен мотивований бути кращим і ніж інші команди класу. Ось так. Така конкуренція народжує, скажімо, ефективність в цьому випадку. Так? Є? So, and each task should get an amount of value by using points. А, і кожне завдання має якусь таку свою оцінку в балах. Yeah. And the points are estimated by playing the game of planning poker. Так, стоп. І ці бали, ну, даються вже в залежності від результату. Yeah. We use therefore planning poker cards. І яким чином картами poker cards? Картами poker. Дається завдання, і кожному дається карта. І кожна людина на свій розсуд каже, скільки там user story це називається. Один бал це user story. Скільки це завдання може зайняти цей балю. О, класно, я навіть про це user story не чую. Дякую. Yeah. So, this when they have to do the planning poker point game, then this will give the students the insights of the amount of work that they need to done over a long period of time. Mostly with us, the working time is 7 to 8 weeks. 2-8 weeks, окей. Okay. А він каже про те, що він, в принципі, дає такі довготермінові завдання, що 7-8 тижнів, ну, тривають приблизно. І, власне, час, ну, під час цього процесу вони оці планують роботу і оцінюють її бали. Тобто відбувається така гра оцінок. Вілі, you know, we have only 10 minutes, so I should... Okay, then I have... Okay. Then they make also a definition of done and a definition of fun. These are working agreements about the quality of their project and working together with pleasure to meet the acceptance criteria. Да, тобто там, знову ж таки, наголошую про це definition of done, definition of fun. Тобто, якщо поєднати ці дві речі, люди якби роблять проекти, але в той час, комунікуючи між один з одним, у них відбувається таке, вони роблять це задоволення, with pleasure. І це дуже важливо в цьому випадку. So, and the flap, you see the flap there? Ви можете побачити флеп, це дошка зі стікерами, то, що я казала, ось вона в них, ну, знаходиться на екрані. Давайте я збільшу, бо все одно Вілі нас, ну, треба не бачити. And the flap in real life, I tried to get, show you the flap in real life from the students I made. You see it? Так, так. Тобто. Yeah. Okay. So, I'll come back to the normal place. So, in the beginning of each class, all students run into the classroom and put their flap on the wall and gather around it. Ну, от, і те, що я казала, що вони підходять, роблять свої налічки, а потім, ну, становляться довкола і дивляться на то. Yeah.
So dentists are begin by themselves. And my class is fully operational and self-organizing. Він каже про те, що вони самі мають self-organize, ну, тобто вони мають самі організуватися, я так розумію. Ну, анализируют, что где затыки, где получилось, не получилось, почему вот меняют программу, там, походу, это живая система. Також Зірочка може зазначити те, що він зазначав, про те, що він дає 10 хвилин на опрацювання якраз того, ну, зробити аналіз і опрацювати помилки, які вони в себе бачать. Ну, тобто вони самі визначають, тобто, що в них там, які прогалини, і вони між собою. Okay, then during the stand-up, they calculate their task and task done by homework. So my students give themselves homework. Тож, ну і таким чином, визначаючи, що вам там потрібно зробити за цих місць, цифрами вони самі дають собі домашню роботу. Так, тобто він не дає їм завдання, вони самі мають визначити собі, що вони будуть робити. Що? Обов'язково. Так, ну, тобто відповідальність, то, що він зазначив, так, так. Yeah. And you, during the class, there's one central moment, 5 to 10 minutes, then I explain some experience difficulties. Ну, от якраз от, що, ну, казати, що він буде дуже важливий момент на це опрацювання, і він 5-10 хвилин виділяє під час уроку на те, щоб пояснити їм, які в принципі в них були труднощі, і ось так, і як можливо можна їх розв'язати. Yeah. And this is the moment to explain the learning materials. And as a teacher, I am involved when the team gets stuck or moving in the wrong direction. От, і він, як вчителю, це пояснює, може давати вже от саме цей момент якісь такі знання і бути залученим в процес, коли там команда, ну, вона вже там помиляється або вже пішла кудись там не в той напрямок, то він вже може трішки втрутитись, щоб допомогти їм якби вийти в правильному шляху. Yeah? So first, I let them understand what I don't understand. Тепер перш за все, що він робить, він намагається їм пояснити, чого він, ну, він намагається, щоб учні відповіли на питання, які він не розуміє. Тобто і таким чином, відповідаючи на питання, вони самі починають аналізувати і доходити до якогось висновку. Тобто, там, наприклад, я не розумію, чому це так, і починають пояснювати, і там вже воно саме відбуваються якісь такі процеси. Yeah? Then I give them a little push back on track, and now by fully knowing what they didn't understand, they receive knowledge. And this is teaching. Так, ну і таким випадком, що тобто те, що навіть те, що вони там не розуміють, вже він вже може допомагати і давати вже якісь такі практичні навички, знання, яким допоможуть. Yeah. And the working process, the learning process is followed on the burn down charts. Burn down charts. Well, sorry, can you repeat? The process is followed on the burn down chart. Burn down. Це коли згоріти, чи? Це коли I show you. like this. This is the burn down chart. Количество заданий. То есть есть спринт, допустим, на 2 недели. То есть они должны рассмотреть какую-то задачу за 2 недели. Это называется спринтом. И спринт разбивается на количество задач, на user story. Вешается, и вот этот флип, ну, чат, который... Да. Потом они строят такой burn-down график, чтобы посмотреть, как происходит процесс. То есть идут ли результаты, анализ проводится, так разумеется. Как двигается команда относительно спринта? Не один человек, а вся команда. Да, але це ж так розумію, так така вже точна методика скраму, так? Вже. Ну, да. Вже самого скраму, вже наскільки там. Ну, я так розумію, що самі учні. Я сам аналізую. Окей. So, really we have 5 minutes. Okay, 5 minutes, good. So at the end of a little sprint, a sprint is also different from the sprint in Scrum. І от він якраз зараз каже про те, що спринт він трішки відрізняється від звичайного скраму, так розумію, зараз він поясню чому. Yeah? In Scrum there is a sprint for 1 or 2 weeks. But in school there is only 1, 2 or 3 lessons a week. So I had adjust the sprint terms in AgileScrum. А, він каже про те, що відрізняється періодами. Тобто, якщо в звичайному скрамі там період 1-2 тижні, то в Easy скрамі, тобто в рефлекційному скрамі, а він каже про 3-4 заняття там в тиждень, тобто 3-4 уроки в тиждень, і цим відрізняється.
період. Частотою? Ну, а навпаки, ну, воно менше. Ну, там вже виходить 3-4, 3-4 заняття на тиждень, він каже. А він каже, що в звичайному скрамі 1-2 тижні. Ну, там тиждень, так, да, там на тиждень зустрічаються. Yeah. So, after 3 lessons, I do a review. Every 3-4 lessons, I do a review. In the review, the students show me what say, how much progress they are, or what the problems are. They have to give me a little demonstration of what they are doing. А, ну, він каже про те, що там після 3-4 занять він робить якісь такі заняття висновок, а, ну, в якому ж студенти показують, власне, наскільки вони просунулися, де там рівень їх розвитку, що вони зробили, їх прогрес. Yeah? So, and at the end of the whole project, they do a test or deliver their project in a report, and then I do the retrospective. Mm-hmm. От, і він каже про те, що от в кінці цього якраз його, ну, його цього спринту, вони роблять висновки і пишуть, ну, мають якісь свої тести, пишуть репорт, ну, так, пост висновку. І там є. So, and the retrospective, we're looking at the subject, but we're also looking at the personal development and how I can improve myself, how can I improve others, and how can we become better as a team. А, він каже про те, що вони роблять рефлексію. І важливо зробити якби її в команді, і так само, як само, зробити саму рефлексію, відповісти на себе питання, як я можу себе покращити, як я можу покращити команду, і що нам потрібно зробити, ну, щоб покращити там загал стан. Ну, тобто, як таке рефлексія, саморефлексія. Two minutes. Yeah, okay. What are the benefits? What does Ediscom brings? Creating self-driven learning students. And the results are astonishing. Ну, він каже про те, що які переваги. Це розвивається така певна креативність і, ну, в принципі, креативність, робота в команді, що каже. Ну, і, в принципі, персональні навички. Так розумію, просто в нього було зазначено це, що розвиваються персональні навички впродовж цього. Бо так ти розумієш, чого ти вартий і що тобі треба покращувати. Ну, це так, вірочкою. Yeah. So, how do I control this process? Simply, but not controlling. The students doing this by themselves. The students are in charge of their own learning process. Ну, він каже про те, як відбувається цей процес, яку роль він відковано. Він каже, що він не, ну, типу, не тотально контролює, типу, все дивиться. Він якби залишає простір студентам, там, не знаю, простір на помилки, простір на покращення. Однак, але все одно він якби як дивиться, а проте не втручається, якщо так. So my student teams are focused, hardworking and intrinsic motivated. Ну, він каже про те, що студенти мотивовані, вони сфокусовані і через це продуктивні. Yeah. So, we have questions? О, у вас є якісь питання? Yes. Hi, my name is Oksana, and I have a question. Have you got a blog where we can read more detailed information about your technology? You can look at my website, ediscom.com. Yeah. And there is the Ediscom guide. You can look at ediscom.com or .nl, and you can look at the movies. You can look at the input on English, on the English side, or German side, or Dutch side. And the Dutch is more. Я можу вам скинути після заняття, в мене є. У мене послання, якщо кому буде цікаво, можете залишитися, я вам напишу точну адресу. У мене є його ще інша методика, яку він про сьогодні не розказував, бо немає часу. Але теж цікаво, Agile in Education, як використовувати цю методику. Можете написати? Можна вам скинути. Так, вам скинути, а як нам передати вам можна контакти? Можна? Так, може. But you have more questions? Так, yeah, of course. But you have more questions? Yes. Can you tell about their assessment with your students? The what point system. What do you mean with assessment? Yeah. What do you mean? What? What do you mean with assessment of my students? Points of your students. Marks maybe. Marks. How you understand the level of education of your students, and okay. What about evaluation of them? Okay. My students have to make standardized tests from the government.
So I test them, so I know that I can know their knowledge. And in between the end term, I test them by this, the school test project. Ну, добре, дивіться, він каже про те, що потрібно зробити, проводиться тест такий генеральний вже в кінці року. І так само він зазначає, що він проводиться, в принципі, ну, шкільні тести. От, ну, як мінімум, він нам казав, що там після 3-4 заняття по його спринту так само робить якесь таке невелике, ну, тестування, тест-опитування між своїми учнями, таким чином визначає їх навички. От, тобто він дає їм якби простір, в якому вони можуть використовувати знання. От, і потім вже в кінці, типу, як вже практичні навички виконані, він вже дивиться, наскільки там вони знають. А це повністю такі всі уроки чи це частина тільки? А, ні, він всі так, ну, він зараз всі так робить. Ну, типу, спочатку він почав з одного класу, зараз у нього там вже всі класи, які йому дають. Весь навчальний час повністю так. Тільки на старт. Ну, наприклад, тут в його підвищення. Не, коледж, ашрам коледж. Це ж не так, як у нас, як у нашій класі. Ну, це як high school вважається. Це не так, як у нас. Тобто, у нас специфіка така. Это ж не все предметы, он... О, а начальный материал он не засвоил. А, він каже от, про те, що, наприклад, вникається вночі по цьому, там 10 хвилин, 5-10 хвилин, вони призначають... ну, на те, щоб він розказав їм практично якийсь матеріал. Ось так. 5-10 хвилин. І він там, наприклад, каже... We are now in Switzerland for Ediscrim training. We have done the Ediscrim training there. А, він, коротше, каже, що він зараз в Швейцарії на цьому, ну, на тренінгу із справи його. And I'm proud of my students because I give the training to the teachers. Ну, він каже, про те, що він ну, привіз з собою студентів, бо він навчає. They are the best teachers. Найкращі. Так, вони дуже швидко навчають. Ну, походу, вони теж. Yeah, okay. Okay. More questions? Давайте, може, ще якісь питання цікавляться? Okay, we have questions for your students. Do you like this program, Ediscrim? Yes, I do. Okay, what was the last project that you have done? Well, we've been doing a project about the environment. And how CO2 influences the how do you say it in English? A greenhouse effect. The warming up from the earth. Warming up from the earth. We have to make a sustainable trip. Тобто він робив проект стосовно довкілля, і він каже про те, що остання тема була це ну глобальне потепління. А яка спеціальність? Фізика, хімія, ну це вчитель фізики, хімії. Окей. А вони на кухні. Okay, and what about your future specialization? Can you tell us who you want to be? Who do you want to be in the future? All right. I want to be a midwife later when I grow up, and I don't know, you guys? I want to be a nurse, children nurse. Cool. And I want to be a pilot, but I think I'm going to work with computers and ICT. Cool. Interesting. Thank you. Ось так. Хлопець, то що знає, то що тренінг, він хоче працювати в цій сфері технології. Хоче розробляти. Вам подобається працювати? А хлопці хоче йти в IT. Well, actually, do you often have conflicts within your group or not? And how do you solve them? Can you hear the question? No, no. Have you got conflicts in your groups, and how do you solve them? And when someone doesn't want to play, how do you solve them? Some of them might be like lazy bones and don't want to do anything. What about what do you do with the laziness of somebody, and how do you solve these problems? Well, if somebody is lazy in our group, we usually just how do you say that? We are ticking with the fingers. When a student is lazy, they will the student will talk to them within the team that they had to work very hard. Otherwise, he will kick out.
And when the students don't do it, I do it as a teacher. Mostly, I don't have to interfere. Okay, thank you. Thank you so much, really. Thank you so much, students. Yeah, okay. Great meetings from Ukraine. Okay, thank you. Hey. Thank you, we have... Darina, when you have, when your teachers, when you have questions, they can send the questions to you. Okay. Is that you can send the questions to me. Okay. And for me, I will, you, for me, you can be the coach on the job for Ukraine. So okay. When you have questions, you are my, my contact, your okay. only, only contact who I talk with in Ukraine. Okay. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Bye bye. Okay. Пан Вілі сказав, що Я предлагав, як приміняти правила, і